До Шевченківського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що о 17 годині невідомий незаконно заволодів автомобілем марки «Субару» білого кольору. В час оперативно-розшукових заходів того ж дня працівники поліції виявили викрадений автомобіль. За кермом транспортного засобу знаходився 30-річний уродженець Харкова. Як з'ясували, зловмисник раніше вже притягувався до аналогічних злочинів. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статтею 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна.